З настанням весни комунальники взялися за дворовий благоустрій. Відповідна програма облаштування прибудинкових територій має кількарічну історію. Як правило, її формують депутатські та громадські запити до комунального департаменту. Понад 40 років в занедбаному стані перебував, зокрема, двір на вулиці Короля Данила. До його облаштування нарешті долучилися комунальники. Це є перший двір, який ми розпочали ремонтувати в цьому році. Всього, як я вже раніше говорив, буде 9 дворів, поки що є призначення. Це дуже величезний двір, фактично 4 будинка тут включені. Загальна його площа робіт більше як 2000 квадратів. Робимо проїзди, парковки, будуть елементи благоустрою, лавочки. І також на цій зеленій зоні плануємо висадити дерева. Дерева і кущі. Раніше тутешні мешканці самотужки намагалися впорядкувати міжбудинкову територію. Власними зусиллями пробували дати раду аварійним тротуарам та дорожньому покриттю. До цього від 85-го року я тут ніякого ремонту не проводилося. Навіть ямкового не було, хіба своїми силами завозили машиною. Так, легкову машину якогось щебеню і вирівнювали ямки. З 85-го року я не пам'ятаю, щоб тут якийсь ремонт був. Розумієте? Ото що щось робили тільки своїми силами. От як вийшли з під'їзду, аж зразу гарний настрій. На кінець-то у нас гарне покриття, бруківка. Тішимося, будемо тепер тут гуляти. Дуже хлопці гарно, скоро працюють, обережно бережуть квіти. Торік, з огляду на воєнну загрозу, міська програма дворового благоустрою була фактично згорнута. Нині комунальники мають намір її дещо відновити. У профільному департаменті навіть побільшало замовлень. Тут давно Вікторія Нагорна, депутат міської ради, просила, щоб цей двір включити. І ми планували минулого року зробити його. На жаль, минулого року було надзвичайно складний час, і ми не встигли зробити. І з коштами була проблема. А цього року все-таки вирішили, в цьому дворі дуже багато людей старшого віку, ну і взагалі потреба цього двора була велика. І тому прийняли рішення, ухвалили, ремонтуємо. Загалом у планах комунальників облаштувати півсотні міських дворів. Їх ремонти наразі відбуваються на вулицях Галицькій, Коновальця, Богдана Хмельницького, Шевченка, Чорновола, Південному бульварі. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.